Господнього в ньому і книга, яка символізує Біблію, Святе Письмо. І зліва від нас ще одна скульптура з мечем, це вже апостол Павло. А береться християнство, має такий символ, так його зображають. За допомогою цих символів святих апостолів дуже часто можна розпізнати на іконах, в скульптурах ті атрибути їхні. Трамвай прижився і сьогодні є невід'ємним транспортним засобом старих кварталів у Львові. Справа від нас на пагорбі знаходиться храм. Це Римо-католицький костел святого Антонія. А взагалі покровителя цього храму святого Антонія називають покровителем сім'ї і покровителем загублених речей. Кажуть, якщо загубили, то треба помолитись до святого Антонія. Він неодмінно допоможе віднайти втрачену річ. Щастя. Це храм є колись, так і сьогодні є костелом Римо-католицьким, і римо-католики сюди приходять на месу. Бо зараз ми будемо бачити ще один храм. Він колись теж належав Римо-католицькій громаді, а сьогодні це православна церква. Ось ми зараз піднімаємося, і справа від нас на пагорбі великий ансамбль в неороманському стилі, збудований жовтою і червоною цегли в кінці 19 століття. Оцей весь комплекс збудували колись для монахинь францисканок, був монастир жіночий і костел. Потім, після Другої світової війни, римо-католики, в основному це були поляки, Львів залишили з приходом радянської влади, а храми, не тільки у Львові, ви, напевно, знаєте, в цілій Україні були в основному закриті або перетворені на якісь склади, або інші призначення мали. І зараз ми трошки проїдемо, внизу зліва ви побачите ще один храм під великим зеленим куполом. Зверніть, будь ласка, увагу трошки нижче. Там є церква Святого Георгія. Це російська православна церква в Україні. Тепер вона так називається. І недавно то була церква Московського патріархату. І зліва від нас у скверику ще є пам'ятний знак на честь товариства «Просвіта». 125 років існування «Просвіти» відзначили у Львові встановленням такого пам'ятника. На жаль, в середині 14 століття князівство занепало і добрі сусіди, тоді це була польське князівство, королівство, ті землі захопили. На довгих 400 років Львів потрапив під владу Польщі від середини 14 і до кінця 18 століття. На кінець 18 століття велика на той час вже польсько-литовська держава, Річ Посполита, до якої належали західноукраїнські землі, занепала. І тоді вже Росія, Австрія і Прусія вирішили цю державу поділити між собою. В результаті відбулося три поділи Речі Посполитої в кінці 18 століття. І за першим поділом 1772 року західноукраїнські землі зі Львовом підійшли до складу Австрії. Ось так сюди прийшла австрійська влада в результаті поділів Речі Посполитої, закріпилась тут на 150 років до кінця Першої світової війни. Тобто з кінця 18 століття, з 1772 і до 1918 року тут була влада Австрії. Це був час для Львова, насправді, рекорд розвитку і розбудови. Але і Австро-Угорщина не була вічною державою. Після Першої світової війни розпалася. У Львові утворився вакуум влади, не було ніякої влади. Українці з поляками почали війну за право володіти Львовом. 1918-19 роки – це Україно-Польська війна, в ході якої українці створили ЗУНР – Західноукраїнську Народну Республіку. Згодом та держава, до речі, об'єдналася з УНР, Українською Народною Республікою, яка існувала на той час на Великій Україні. І, напевно, знаєте, щороку, 22 січня, ми святкуємо День Соборності, День злуки цих двох держав. Але в ті беремні роки українці не змогли втримати владу. І все-таки з 19 до 39-го Львів повернувся до складу Польщі. З 39-го року окупований радянськими військами, 41-44 німецька окупація, 44-му вернулася радянська влада. І так було до 91-го року, до моменту проголошення незалежної української держави. Це так зовсім-зовсім коротко, кілька моментів до історії, щоб ви просто могли зорієнтуватися, що тут впродовж століть у Львові відбувалося. Замок 385 метров над уровнем моря. Здесь сейчас мы находимся, туда еще вверх подняться, это выстроено. Це все, що лишилось від колись великого і потужного замку. Треба сказати, що його здобували двічі, колись козаки Богдана Хмельницького, потім шведи Карла XII в 1704 році замок зайняли. Але замок не був зруйнований, і так склалося, що він собі стояв, і до такого стану, як ви бачите зараз, був доведений в абсолютно мирний час, період австрійської влади. З чим це було пов'язано, я вам зараз розповім, але перед тим покажу вам панораму на місто, ну, щоб ви собі хоча б уявили, як же замок раніше виглядав. Коли на всьому платі цієї гори стояла будівля замку. Довжину замок тягнувся приблизно на 120 метрів і займав все плато гори, на якій ми стояли.
В плані реконструкції він виглядав якось приблизно ось таким чином. Так склалося, що в період австрійської влади Львів реформували, розбудовували, а оборонні споруди, які були середньовічні, давні, їх розбирали, тому що за ними вже ніхто не ховався, місто намагалися навпаки розширити за площею. І так розібрали оборонні стіни. От зараз ви гуляєте вулицями старого міста, ви там не бачите великої кількості оборонних валів, які раніше стояли довкола міста. І австрійці вирішили врешті, що із цієї гори високий замок в 19 столітті, розбудований великий Львів, ну ніхто вже, мабуть, теж не буде захищати. Про розвиток туризму тоді не знали, що ви колись приїдете і захочете поглянути на княжий замок. Його дозволили розбирати, просто банальні будівельні матеріали. З камені цього замку будували будинки, мостили дороги, дерев'яни брали звідси камінь, ну але теж не надто охоче, тому що тут дуже високо, ви це на собі відчули, сходів колись не було таких, як є сьогодні. Щоразу за цим каменем підніматися, спускатися було непросто. На певному етапі замок залишили наполовину в руїні. Пів замку розібрали, пів замку щось десь тут стояло. Це все рукотворна гора. Польське населення Львова насипало цей пагорб приблизно 30 років. Для кожного поляка було, ну, як національний обов'язок, принести сюди хоча б грудочку землі. Землю везли з етнічної почти, в шапках, кишенях, кустках, на тачках, хто як міг, так сюди цю землю віз. Сюди принесли трошки землі з могили Адама Міцкевича Юліоша Словацького. І дивіться, постав ось такий холм слави. Бачите, звичайний земляний пагорб. Але з вітрами і дощами він швидко почав розсуватися, щоб він не був зруйнований, його дозволили вкріпити. Дозволили брати камінь з високого замку, і в замку ще десь тут стояло, і тим каменем. Ось так виглядав замок, коли його насипали з нагоди Люблінської унії поляки. Ми бачили в італійському дворику, чекає реставрації. Дивіться, яку більшу територію займав високий замок у Львові з оборонними мурами, вежами і валами. І був розібраний. Всі краєвиди міста Львова. Кругом це його новий район. Ще точка у Львові, куди ми можемо всі разом групою піднятися, і звідки закономірно відкривається панорама на все місто сучасне Ратуша. І середньовічне. Прямо. Перед нами ось тут, як на долоні, розкинувся весь середньовічний Львів. Це місто, яке колись мало площу 500 на 500 метрів. По центру того старого міста височіє біла квадратна вежа. Це приміщення Львівської ратуші. Бачите, зверху там є круглий годинник і жовто-синій прапор майорить. Це ратуша. Поряд з ратушою, зразу за нею ще примикає одна вежа позаду до неї. А світла вежа має такий темний купол. Це є вежа Римо-католицького костелу. Це головний костел сучасного середньовічного міста. Зайди. Він є цікавий тим, що там до сьогодні збережено діючий орган. Туди можете зайти ввечері або вранці на месу і почути, як звучить музика органу. О котрій годині? Ввечері починає дві служби: одна пів шостої, одна пів сьомої. Одну правлять українською, іншою польською мовою. А далі дивіться ближче до нас коричневий купол такий з зеленим барабаном завершення. Це домініканський храм, збудований в середині 18 століття одночасно із церквою Юра. Вони мають дуже схожі інтер'єри. І потім є ще одна вежа, висока вежа, коричневі арки на ній є, і зелений шпилястий купол. Це вежа Корнякта, вежа дзвіниця православної церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Церкву ви можете нижче побачити, там біля вежі з двох сторін зелені куполи церкви примикають. Це сам православний храм. Православна, як колись, так і сьогодні, а колись то була єдина православна церква на території старого міста. І ось так на рівні цих веж Львів довкола від ратуші, приблизно в кожну сторону по 250-300 метрів, оце було старе місто, маленьке і дуже компактне, з усіх сторін було оточене високими оборонними стінами. За часів Австрії Львів починають розбудовувати, оборонні споруди розбирають і довкола забудовують нові австрійські квартали. З'являється цілий ряд цікавих пам'яток. Дивимось в ту сторону, орієнтуючись на великий білий купол. Ви його бачите, цей білий купол. Для нас це орієнтир приміщення Львівського цирку. Якщо ви від білого купола по прямій лінії поглядом рухається до нас, до дерев, зразу за деревами така улоговина між деревами, і там чорний великий купол. Це оперний театр, збудований в рекордний термін всього лиш за 3 роки з усіма зовнішніми і внутрішніми роботами. Ми там будемо їхати, я вам ще
прапорний трошки розкажу. Якщо ми від білого купола поглядом рухаєтеся вверх прямою лінією, два чорних шпилі, бачите, там виділяється на горизонті. Є насправді три шпилі на тому храмі, нам видно лише два. Ці шпилі покривають приміщення неоготичного костелу. Костел Ельжбета, Єлизавета. Сьогодні це греко-католицька церква Ольги і Єлизавети. Якщо хтось там, до Львова приїхав там потім, ви його могли за бачити дерево, біля залізничного там вокзалу. На горі стоїть хрест, афганський, поставили афганців в 90-х роках на згадку про своїх полеглих побратимів, які, на жаль, на рідну землю з далекого Афганістану так більше ніколи не повернулися. Там місце пам'яті, місце традиційної зустрічі афганців у Львові. Майданчик, на якому ми з вами стоїмо, по центру має колону з прапором і зверху флюгер у вигляді герба міста. На флюгері найвищий лев Львова знаходиться. А у Львові колись ентузіасти рахували, нарахували більше як 4,5 тисяч зображень левів. Від маленьких до великих скульптурів, барельєфах, горельєфах. Тут найвищий. Він не будемо ходити, тому лише давайте по кругу пройдіть, подивіться. Мені дуже подобається той масив. Сучасні будівлі. Сучасні, тільки вони якісь оригінальні дуже. Це, я так розумію, як 700-річчя вулиця. А там ще якісь нові райони. Церкви, вони якісь купола. Ну, звісно, що є. Ой, а там що, річка чи озера? Чи що тут там? А, ні, нема, то поля. То вже поля. Добре, добре, ще раз. У Львові немає такого озера, тут є кар'єри. Кар'єри і річка закопана десь. Річка Полтва на самому центрі між оперним і драмтеатром протікає. Під землею. Так, вони її заховали, закопали. Але ми її подивимося фрагментик, якщо зайдемо під земелля театру. Ага. Ось бачите, железна дорога. Бачу. Район Підзамче, це вокзал другий цивільний. Торговий. Ні, то тоді люди. Отак. Ось там пивоварні. Ти де хочеш жити? В якому площі будинку? Ринок, Наташа? На площі ринок хочеш? Жити на площі ринок або в тих новобудовах. Да, от їх коричні. Добре, Наташа. Добре. На слідущий раз вже приїдете до мене додому. Так, так. На другий рік може. Да. Екскурсія продовжується, а ми після Високого замка їдемо в собор Святого Юра. Української повстанської армії Роман Шухевич, або легендарний генерал Чупринка, так його в історії теж знаємо. Цей будинок був будинком баби і діда Романа Шухевича. Він там народився, там пройшло його дитинство, і в 30-х роках він тут мешкав зі своєю родиною. Шановні, якщо хтось не знає, Роман Шухевич в час Другої світової війни очолив українську повстанську армію. Після війни, коли Західна Україна вже була в складі радянської України, повстанська армія прийшла в підпілля, Роман Шухевич в конспірацію. Останній конспіративний будинок, в якому він переховувався, знаходився в Білогорщі під Львовом. Цей будинок було розсекречено радянськими спецслужбами 5 березня 1950. Будинок було розсекречено 5 березня 1950 року, і під Львовом там в тому будинку його поранили, і він там загинув до кінця нез'ясованих обставин. Праху Романа Шухевича родичам не віддали, що зробили з прахом, невідомо. Могили немає. На Личакові є невеличкий меморіал на згадку про Романа Шухевича, але тут така могила кінотаф. Тобто пам'ятник стоїть, місце, куди можна прийти, помолитися, але де прах зберігається, невідомо до сьогоднішнього дня. Під Львовом є музей пам'яті Романа Шухевича, там про нього можна трошки дізнатися. Це така невеличка інформація, якщо когось цікавиться постать. Зліва від нас цей великий будинок, комусь нагадує, може, замок або палацовий комплекс. А насправді, як бачите, це пам'ятка технічної архітектури приміщення пожежної частини. В цьому будинку, на випадок небезпеки, пожежні машини виїжджають на місце пригоди вже більше як 100 років. Будинок не міняє свого призначення. І також зліва від нас, подивіться, між деревами пам'ятник. А чоловік до нас сидить спиною, біля нього мішки з кавою і кавник. Це пам'ятник Юрію Кульчицькому, українському козакові з Галичини. Його часто називають людиною, яка навчила Австрію пити каву. А потім ця традиція кавопиття поширилась по всій Європі, дісталась до Львова. Нині маємо Львів кавопустолицю України. А ліворуч від нас в цьому будинку знаходиться театр для найменших, це Львівський ляльковий театр. І ми виїжджаємо на театральну лінію. Попереду зараз буде ще два театри: театр драматичний імені Марії Зеньковецької і театр оперний імені Соломії Крушельницької. Цілому на сьогоднішній день Львів має 8 професійних театрів і також цілий ряд театральних аматорських студій. Тому кожен собі у Львові може знайти театр до смаку і до вподоби. Ми ж зараз будемо ближче до театру драматичного імені Марії Зеньковецької.
Він попереду зліва такий великий зелений будинок буде. Зразу вам кажу, ми проїжджаємо тильну сторону цього театру. Він з фасаду відреставрований, а звідси ще чекає на ремонт і реставрацію. З тильної сторони виглядає зовсім не ефектно, як на театр. Але, незважаючи на свій зовнішній вигляд, дехто з архітекторів його і сьогодні називає одним із найдорожчих будинків Львова початку 19 століття. Ось він зліва від нас, зелений будинок, зверніть на нього увагу. Справа в тому, що цей будинок має дуже цікавий фундамент. Коли закладала цей дім, земля тут була трохи заболочена, недалеко тече річка Полтва, я вам про неї ще трохи згодом розкажу. І будувати на болотистому ґрунті таку величезну будівлю було якось небезпечно. І граф Скарбик, що закладав цей будинок, до Львова привіз із свого підлівівського маєтку 16 тисяч колод муреного дуба. Дубові сваї замість фундаменту вбили в мокру землю по периметру і на цьому фундаменті поставили театр. І, як ви розумієте, дуб в мокрій землі твердіє, він не гниє, так Венеція стоїть. Ну і на такому фундаменті вистояв цей будинок. А 16 тисяч колод муреного дуба – це величезні гроші. Цілий маєток, як колись, так і сьогодні. І, власне, цей весь маєток закопаний в основу цього будинку. Тому кажуть, що це такий чи не найдорожчий будинок міста початку 19 століття. Під дорогою тече річка Полтва, де ми зараз з вами їдемо, а зліва від нас тильна сторона театру опери і балету імені Соломії Крушельницької. Щоб театр побачити з фасаду, треба би було зайти з центрального проспекту, тоді його можна було побачити вповні. Взагалі ж львівська опера збудована, коли я вам казала, в рекордний термін, всього лише за 3 роки, з 1897 до 1900 року. 4 жовтня 1900 року відбулось відкриття оперного театру і перша оперна постановка. Тоді ставили оперу польського письменника Бойжеленського і називалась вона «Яник». І з того часу львівська опера має 118 років і от закінчується 119-й театральний сезон. Навіть в час війни театральні постановки в оперному відбувалися. Це було значно рідше, але театральні сезони відкривали та закривали. Львівська опера внутрішньо має дуже такий теж багате оформлення. Там є три центральних фоє, багато оздоблені, зала глядачів, вона розрахована більше як на 1000 осіб, і дзеркальна зала для прогулянок в часі антракту, коли її саме так використовували. Ну а сьогодні використовують часом і як концертну залу для таких невеликих камерних концертів. До оперного театру ви можете потрапити. Ну, якщо, наприклад, бувають постановки, можна купити собі квиток на постановку, прийти трошки швидше і прогулятись оперним театром, або ж купити просто вхідний квиток і оглянути внутрішні приміщення львівської опери. Вона багата і вражаюча своїм інтер'єром. Ми ж з вами від оперного театру виїхали зараз на одну з найдовших вулиць сучасного міста, на вулицю Городоцьку. А вона розпочинається від оперного театру, закінчується аж за містом на окружній дорозі. Загальна протяжність цієї вулиці 7,5 кілометрів, і для Львова сучасного це одна із найдовших. Найдовша вулиця, мабуть, Зелена, яка має понад 9 кілометрів. А на цій вулиці, справа від нас, погляньте, будинок, він такий трохи похмурий, зверху за колючим дротом. Цей дім свого часу був монастирем Святої Бригіди за часів Речі Посполитої. За часів Австрії була проведена реформа, називалася секуляризаційна, і багато монастирів, які, на думку австрійської адміністрації, дуже практично і не виконували якогось функціонального призначення, їх закривали. Приміщення віддавали під інші потреби. Тут влаштували в'язницю. Донедавна діяв слідчий ізолятор. Ми з вами з вулиці Городоцької звертаємо ліворуч, а ви погляньте справа. Ряд білих будинків – університет внутрішніх справ, на роздоріжжі світлий будинок під зеленим куполом – церква Святої Анни. Греко-католицька церква, ми з вами до греко-католицького, але собору Святого Юра потихеньку наближаємось.